Оксана Караванська, українська модельєрка. Народилася 16 квітня 1966 року у Львові. Випускниця Львівської академії мистецтв. 1996 року фіналіст конкурсу «Альта мода», голова журі П'єр Карден. 1997 рік відкрила авторський бутік, перший в Україні. 2001 року отримала звання «Найкращий стиліст року». 2002 року – гран-прі «Кришталевий силует» за найкращу сукню року. 2015 рік – вийшла стильна книжка для панянки, в якій авторка знайомить підлітків зі світом моди.